Чомусь стихли розмови про нашу перемогу. Нас все більше хвилює внутрішні проблеми. Але війна нікуди не ділася. І ключовим питанням будь-яких проблем в нашому житті є одне. Коли закінчиться війна? І як вона закінчиться? Звичайно, для українців важливо, щоб вона закінчилася нашою перемогою. Тут є питання, що таке наша перемога? Ще рік назад нам розповідали, що перемога – це вихід на кордони 91-го року. Особливо я б не відмовлявся від цієї формули. Але прийти до цього ми можемо тільки через одну формулу. Нам треба розбити ворога на полі бою. І тоді звільнення всіх наших територій і Донбасу, і Півдня, і Криму буде можливим. А яка умова нашої перемоги на фронті? Вона одна – боєздатна армія. В моїй програмі пропонуємо стати президентом, яка виходить на нашому каналі, на який я вам пропоную підписатися, щоб не пропускати цікаве відео стосовно проблем, які зустрічаються в нашому житті. У мене був гість Андрій Оністрат. І не тільки я задавав йому питання стосовно того, як нам перемогти, а він питав мене, як я вважаю, скільки сьогодні нам потрібно людей в армії, щоб вона була боєздатна. Я не відповів йому в ефірі. Ну, не військовий я експерт. Але це питання почало мені бути цікавим. І в мене є дві відповіді. Перша відповідь. Нам потрібна одна людина. Одна людина, яка буде здатна створити цю саму боєздатну армію, яка отримує достатньо грошей і яка отримує повні повноваження це робити. Таким чином, щоб ніхто не міг йому в цьому завадити. Ніякі накази з офісу, ніякі накази влади. Він сам повинен це робити. На жаль, сьогодні такої людини, яка б керувала цим процесом, немає. А те, що народжує наша влада, ну, ми бачимо, не приводить до тої самої армії. А друге питання, а скільки нам потрібно людей, щоб вони входили в склад Збройних сил України? Я питав експертів, і відповідь мене здивувала. Вони вважають, що боєздатна українська армія повинна мати 350 тисяч людей. Сьогодні в Сили оборони входить більше мільйона особистого складу. І що це виходить? Значить, треба скорочувати армію? Так, можливо, комусь така відповідь буде здаватися дуже дивною. Тому що в країні об'явлена мобілізація. Військові кажуть, що їм не вистачає людей на фронті. А Гайдай каже, треба скорочувати армію. А знаєте чому? Тому що у нас дві армії. Реально в Україні дві армії. І як закінчиться війна, залежить від того, яка армія переможе. Питання, кого і як вона переможе? Звичайно, хотілося б, щоб вона перемогла російських окупантів. Щоб вона закінчила війну у Москві. Але коли дві армії, то між ними величезна конкуренція. І ці армії з різних планет. І спочатку одна армія повинна повністю перемогти іншу армію, щоб залишилася одна. Які ці армії? Перша армія та сама, яка існує у нас з 91-го року. Там начебто є все необхідне. Там є кадрові офіцери, там є полковники, генерали, штаби, велика кількість служб. Але як формувалася ця армія? Яка її природа? Я скажу так. Це радянська школа. Причому не бойова школа. Бо ці люди до 14 року ніякого бойового опиту не мали. І в соціальній ієрархії люди, які служили в армії, були в самому низу. Великих грошей вони не заробляли. І до 14 року приймали участь тільки в одному процесі. Розграбування, знищення, розпродаж, крадіжки великого військового майна і озброєння, яке нам залишилося ще за часів Радянського Союзу. А його було досталь. Тому що саме тут
в Україні Радянський Союз залишив таку кількість зброї, якої навіть не було в Росії. Це стосується і авіації, і ракет, і будь-якого іншого озброєння. Але українська армія з 91-го року воювати не збиралась. І тому це просто генерали. А служба в армії залишалась призивною. І хоча українські політики обіцяли нам збудувати професійну контрактну армію, тому що інша нам була не потрібна, вони її не будували. А хлопці, які не відмазалися від служби, йшли служити, служили на городах і на будівництві дач генералів. Ви думаєте, ця армія нікуди не ділася? Ні, вона залишилася. Більш того, для неї настали з 14-го року і з 22-го року золоті часи. Зарплати багато, армія виросла, є бюджет. І головне, з'явилася влада. Політичне керівництво країни залежне від цієї армії, і тому тепер вони стали новою так званою елітою. Якщо б у нас була тільки ця армія, ми б давно війну програли. Тому що російська армія саме така, але в 10 разів більша. І у неї в 10 разів більше ресурсів. Людських, як витратний матеріал, тому і місні штурми. Техніки, снарядів, авіації. Ви чули, мабуть, цю говірку, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Саме так би і було, якщо б в 2014 році громадянське суспільство не почало створювати іншу армію. На початку вона була добровольчою, добробати. Молоді люди, які до цього займалися громадською діяльністю, молоді люди, які до цього займалися політикою, виходили на Майдан в протести. Декого з них влада навіть сажала за грати, за їх переконання. Коли побачили, що Росія напала на Україну, окупувала Крим, зайшла на Донбас, почали створювати свої добровольчі підрозділи і отримувати перший, хоч і інколи дуже важкий, бойовий досвід. Під Оловайськом, Дебальцево, в різних боях 14-го року. І саме там створювалася інша армія. Азов, Айдар, батальйони Донбас, батальйони Дніпро. Можна багато чого про це розповідати. Це не були кадрові офіцери радянських часів. Це були люди, які прийшли з цивільного життя. І вони були вкрай ефективні. З 14-го року у нас з'явилася інша армія. Саме завдяки їй ми змогли дати достойну відсіч російським окупантам у 22-му році, повністю розбивши їхню кадрову армію. Російські окупанти мобілізувалися, створили на своїх ресурсах велике забезпечення своєї армії, а у нас таки залишилося дві армії. Але є одна проблема. Ці армії воюють в одних окопах. І керівництво нашої армії більш-менш в руках отої першої радянської школи. І це величезна проблема. Саме вони кажуть, нам не вистачає бійців на фронті. У нас більшість армії сидить в штабах, а воювати і робити ротацію тих, хто в окопах, ніким. Тому давайте, у нас є ТЦК, те, що раніше називали воєнкомати. Ми поставили їм завдання відловлювати цивільних. І саме нам, полковникам і генералам старої радянської школи, вигідно мати отакий витратний матеріал. Тому що насильно мобілізований цивільний, він безправний. Він не має голосу. Його можна послати у будь-яке пекло. І не відповідати, коли він загине. У професійної армії, яка теж існує в Україні, так не роблять. Там дуже цінують кожного бійця. Там розуміють, що від того, як командир буде відноситися до бійців, залежать успіхи на фронті, успіхи в бою. Їм не потрібні немотивовані цивільні. Їм потрібні хлопці, які приходять добровільно, які стають професіоналами
яких можна навчити воювати, і вони будуть робити це добре. Там, всередині цих двох армій, вже точиться війна між одними і іншими. Тому що професійні армії, армія радянської школи, дуже заважає воювати. Бо якщо радянська школа буде керувати нашими силами оборони, ми цю війну не виграємо. Нам потрібна професійна контрактна армія. А чому я сказав 350 тисяч? Тому що контрактник і професіонал ще за часів, коли Америка створювала і заміняла свою призивну армію на професійну, він дорівнює 4 мобілізованим. А в сьогоднішніх умовах ця цифра складає 10. Тобто, щоб перемогти одного професіонала, супротивник повинен мобілізувати 10 людей. А тепер рахуйте, скільки Росії треба мобілізувати людей, щоб перемогти Україну, у якої буде всього 350 тисяч професіоналів, більше 3 мільйонів. Навіть така величезна країна Росія з таким величезним кадровим потенціалом і з величезними грошима не зможе цього зробити. Тому і таке питання. А конфлікти, які почались вилазити зсередини наших сил оборони, коли командування Азову зробило все, щоб генерала радянської школи Юрія Содоля прибрати, який винен в смертях тисяч і тисяч українських бійців. Але, я вважаю, не просто треба прибрати. Дивіться, що влада робить з непокірним офіцером Сил спеціальних операцій Червінським. Довгий процес без складу злочина. Тримання за ґратами. Адвокати нарешті змогли домовитися про вихід його під заставу. Пам'ятаєте, як швидко виходять під заставу наші владні корупціонери? А тут багато місяців боротьби. Але влада не вважає, що офіцер Червінський, розвідник, потрібен сьогодні на фронті. Бо були часи, коли він виступив проти Офісу Президента. Пам'ятаєте, я казав вам про формулу, яка діє в Україні? Для своїх все, а для ворогів і інших – закон. Так не закон, беззаконня. Бо без закону Червінського повинно було давно звільнити. І проти нього знову відкрили нову справу. На цей раз він під домашнім арестом. Ну, добре, що не за ґратами. А ще декілька днів назад відома парамедикиня, яка звільнилася колись з полону росіян, куди потрапила, захищаючи Азовсталь, Катерина Поліщук на псевдопташка виступила проти командування 59-ї бригади. Саме тому, що теж це командування допустило під час оборони Азову величезні втрати. Мій товариш і друг, молодший лейтенант ЗСУ Святослав Дубіна, колись мені розказував, що, на жаль, в українській армії поки що не виникла військова доктрина. Я його питав, скажи, будь ласка, а що там в цій військовій доктрині повинно бути? Якщо коротко і як не для спеціаліста, в основі повинно бути збереження життя українських воїнів. І таке забезпечення кожного воїна, щоб він не тільки не втрачав життя, а міг знищувати величезну кількість ворогів, маючи для цього все – і оборонні споруди, і достатньо дронів, і достатньо РЕБів, і достатньо будь-якого іншого озброєння, так, щоб ворог на 15 кілометрів не міг до нього підійти. Це і є професійна армія, бо армія, де такий солдат служить, навчений, оснащений, озброєний і є професійною армією. Ось вам і відповідь на питання, яку перемогу треба отримати нашій армії. Той українській армії, яка є добровольчою в основі і професійною по суті. Першу перемогу треба отримати над армією радянської школи. Ну і питання головне. А наш канал на чому боці? Звичайно, на боці професійної армії. І ми робимо все, щоб їй допомагати. Завдяки вам, нашим підписникам, нашим глядачам, тим, хто донатить на наш збір, про який зараз ви подивитеся нове відео. Шановні глядачі нашого каналу, сьогодні у нас
Розпаковка. Як ви думаєте, що це у нас? Це у нас Mavic 3T. Бачите? Це 10-й Mavic, який ми придбали завдяки вашим донатам. І ваші гроші тут теж є. От така невеличка штука допомагає нашим хлопцям знаходити ворожі цілі вночі. Тому що в цьому Мавіку є тепловізійна камера. І тому окупантам навіть темної ночі спокою немає. А це і є Мавік. Все інше тут знаходиться. Ну, знаєте, це квадрокоптер. Ось так він розбирається. І от така невеличка штучка коштує недешево, майже 200 тисяч гривень. Але дуже потрібна нашим хлопцям на фронті. Відправляється в нашу підшефну частину Нацгвардії, і вони вам всім дякують. Щиро дякуємо глядачам YouTube-каналу Pro.ua за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти позицію техніку окупантів. Слава Україні! Слава! Це третина від наших планів, бо ми хочемо зібрати гроші на 25 Mavic'ів. 10 вже є. Значить, залишилося 15. Ми зібрали майже 2 мільйона гривень. І запаковуємо знову цей Mavic. І квадрокоптер відправляється до хлопців на фронт. Дякую всім. Дякую вам за ваші донати. Продовжуємо збір. Смерть ворогам. Слава ЗСУ. Спалимо їх разом. Долучайтеся до Pro.ua. І, на жаль, ці конфлікти між цими арміями подривають довіру взагалі до армії. А люди ж не завжди розбираються. Для них всі, хто на фронті, всі, хто в армії, викликають повагу. А коли вони бачать таких, як генерал Содоль, коли вони бачать інших командирів, які замішані в корупції, які керують підрозділами, як мені пишуть хлопці, по телефону, не з'являючись в окопах, не розуміючи, що там коїться у них на їх ділянці фронту, то і довіра до армії відійде. А нашій владі треба визначитися. Вона з якою? З армії. Якщо б я був на місці президента, як верховний головнокомандувач, я б оту армію радянської школи по-тихому просто ліквідував би. І залишив би армію тільки нову, українську професійну армію. Як би це зробив? Все просто. Всі добре знають, які у нас підрозділи відносяться саме до такої армії, які рекрутують достатню кількість людей, які хочуть у них служити. Треба дати їм повноваження і гроші. І Генштаб повинен складатися саме з командирів бригад, з бойовим досвідом, відповідальних, які бережуть своїх бійців, і які воюють вже сьогодні ефективно. Це всім відомо. Не бояться публічності, мають свій діалог з суспільством саме для того, щоб створити бренд своїх підрозділів, куди би пішли добровольці. І у них це виходить. А якщо цього не робити, то влада наражає себе на небезпеку. Ми знаємо, що треба вчити нашим політикам історію. Історія – це важливий предмет для політика, бо там є відповіді на всі питання. Бо в історії вже колись це було. І не один раз ставалося таким чином, що якщо політичне керівництво під час війни не показувало патріотизм, було корумпованим, зрадницьким, не показувало політичної волі перемагати ворога, то саме серед військових, які воювали на фронті, знаходився той кадровий резерв, який ставав новою політичною елітою. Тому що вони краще інших розуміли, з одного боку, як зберегти країну, її незалежність, а з іншого боку мали управлінський досвід і головне – довіру громадян, які розуміли, що саме їх дії, їх служіння і є справжнім патріотизмом, на відміну від політиків, які сидять в тилу. Владі треба про це задуматися. Якщо наша професійна армія переможе у внутрішній боротьбі, то і ворога вона подолає.
і цю війну закінчить нашою перемогою.